Враховуючи різні оцінки проведення гри «Ключі від міста», яка проходила у Бердичеві тиждень тому, її автори та організатори зустрілися з учасниками конкурсної програми. Ми сьогодні всі зібралися для того, щоб обговорити цю гру, яка відбулася, обсудити, скажімо так, недоліки і плюси гри, і щоб зробити висновки для того, щоб більш вдало пройшла наступна гра і щоб більш досконалою вона була. Прийняли, скажімо так, правила наступної гри, вислухали капітанів кожної команди. Приймемо до уваги побажання кожного з учасників гри цього року. Правила з 12 пунктів передбачають проведення ще цікавіших випробувань та більш об'єктивне оцінювання конкурсів. Капітани команд жваво обговорювали проект правил за принципом «за і проти». Зустріч проходила на території переможців у приміщенні міськлікарні. Зазвичай медики дякували організаторам гри та своїм керівникам. Треба віддати належне організації «Фенікс» за вміння об'єднувати нашу молодь, за їх високий потенціал. Крокуйте далі і нехай вам щастить. Я хочу сказати вам ці слова. Бажаємо в роботі вам сумління, в колі сім'ї тепла і доброти. Від друзів вам терпіння і розуміння, здоров'я, успіхів, краси. Наступного року до гри залучать незалежних спостерігачів. На екрані оцінювання усі зможуть побачити поетапні результати випробувань. Будуть і новинки. Вже зараз конкурсанти думають про наступну гру. Капітани були вже готові до цієї зустрічі, вони внесли свої певні бачення щодо розвитку нашої гри. І то, що ми плануємо внести два конкурси – це аукціон і історична реконструкція. І взагалі гра буде дійсно ще більше цікавіша і більше емоційніша.